Завтра исполняется 31 год с момента аварии на Чернобыльской АЭС. И в преддверии этой даты в зоне отчуждения нашли ничего сверхъестественного, просто куча львовских отходов. Как они там оказались, разбиралась Галина Якушко. «Візьми і зроби» – це слоган партії «Самопоміч». А садовий взяв і виконав. Мартьон заявив, що мусор із Львова потрібно вивозити в Чорнобильську зону. І от сьогодні 9 великих куч відходами знайшли в зоні відчуження. Моя пропозиція дуже проста. В Чорнобильській зоні зробити резервний полігон для країни, який має бути на екстремальні випадки. Він працював. Я готовий це співфінансувати. І ще одну кучу мусора львовські активісти обнаружили прямо в черті міста. Машина збросила відходи на вулиці Шевченка, возле бывшей насосної станції. Водителя грузовика задержали сотрудники екоінспекції. Тот сразу начал оправдываться, дескать, не виноват. Не туда завел навігатор. А на вопрос, зачем збросив мусор, ответил, это было случайно. Тут випадковість стала, тому що в мене між кузовом набилося сміття. Я його хотів витягнути, але воно там було запресовано. Я хотів відсунути трохи прес, щоб його витягнути. І випадково наткнув на той речах, і воно мені повернуло. Слова водителя, як інспектори не повірили, составили на нього адмінпротокол за загрізнення окружаючої середи. Чому ваш навігатор не показав дороги під міську раду, площу Рину куди? Тому що я ні, не послухайте, ви слухайте. Я мав на скільки ви раз систематично і свідомо возите по цій території сміття. О загрязнении окружающей среды постоянно говорят и активисты во Львовской области, в лесах и даже посреди полей. Они не раз находили тонны отходов. Если взять это все только оце сміття, и оно дальше тянется вниз, тут буквально десь около 2 гектаров закидано, только вот этого. Но пока львовский мусор находят во всей Украине, в самом городе меньше его не становится. Около 200 баков все еще доверху набиты отходами. Галина Якушко, Юрий Голубенко, подробности, телеканал Интер Львов.